Білгородська область у вогні. У різних населених пунктах видніються стовпи чорного густого диму. Місцевий посадовець заявляє, скрізь відмінно спрацювала РосППО. Та от першими за вогнеборців на пожежі приїздять бійці тероборони. Про усе це докладно розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви дивитесь «Фабрику новин». Вітаю вас! Зетпабліки переповнені відео. Росіяни жаліються, що не день в Білгородській області якась надзвичайна подія. От жителі села Нікольське Шебекінського міського округу Білгородщини сьогодні заявили про приліт FPV-дрона. Диміло добряче. Це теж кадри з Нікольського. Люди повиходили на вулиці, дивляться на наслідки вибухової хвилі. У магазині повибивало вікна, пошкоджені автівки. Пенсіонерки обговорюють побачене, а молодші жінки все фотографують і, ймовірно, надсилають родичам. За даними розпабліків, попередньо вгатило по території місцевого виробництва. Офіційно це довгий час не коментували. Та згодом губернатор заявив про повторну атаку на це село, і що в населеному пункті спалахнув ангар, в ньому повністю обвалився дах. Постраждалих немає. Та от цікавий факт. Першими гасити пожежу в ангарі приїхали бійці тутешньої тероборони, а вже потім прибули рятувальники. Сам Білгород теж у Кіптєві. Щось горіло і диміло. Жителі мовчать і зачиняють вікна. Ще для того, щоб не було чути сирен та вибухів. А посадовці розповідають про вдалу роботу російського ППО. Мир тебе. Та згодом таки зізнаються, диміло в районі ботанічного саду. Ще, наголошують, уламки збитого безпілотника пошкодили автомобіль місцевої мешканки. Дихати було нічим і у Таврово, що за 13 кілометрів від Білгорода. У місцевих телеграм-каналах відео чимало. Густий чорний дим охоплює небо. МНС Росії заявили, то загорівся сарай. По обіді сьогодні по всій території Білгородської області знову оголошували повітряну тривогу. Гладков сказав, що то ЗСУ атакували 4 населених пункти регіону. Це Дронівка, Новопетрівка, Муром і Маслова пристань. Постраждалих немає. Побито кілька хат, автівок і парканів. Ще сьогодні на заводі «АвтоВАЗ» у російському Тольятті сталася пожежа. Вогонь спалахнув на металургійному виробництві, пишуть путінські пропагандисти. Займання нібито охопило формувальну лінію на площі 50 квадратних метрів. Повідомляється, що ніхто не постраждав, усіх співробітників евакуювали. Нагадаю, новий глава МЗС закликав світову спільноту не обмежувати Україну в ударах глиб по території Росії. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга написав у соцмережі X таке. Країна, що захищається від агресії відповідно до статті 51 статуту ООН, не може бути обмежена у захисті. Міжнародне право дозволяє Україні завдавати ударів по законних військових цілях на території РФ. Дозвольте Україні бити у відповідь і захистити життя, заявив посадовець. Додам, що Андрій Сибіга цього тижня очолив Мінзакордонних справ України. До цього він був першим заступником глави цього відомства. На посаді міністра Сибіга замінив Дмитру Кулебу. Сподобалось це відео? Мерщіть, тисніть на вподобайку. Перевірте, чи підписані ви на «Фабрику новин». Якщо ні, негайно це виправляйте. А ще натисніть на дзвіночок. З вами була Ангеліна Швець. Скоро побачимось.